Я закликаю чернівчан приєднатися до Європейського тижня мобільності. Я підписав відповідне розпорядження, яким обмежено використання чиновниками міської ради службового транспорту, виключно для таких для невідкладних подій. Закликаю всіх пересісти на громадський транспорт, ходити більше пішки, користуватися велосипедами. Буде дуже багато цікавих заходів. Програма. Вже є в інтернеті, можете ознайомитися. Тобто буде такий у нас перший експеримент, наскільки ми готові бути європейцями. Ну і відповідно вже за результатами цих заходів, за результатами обговорень будемо розглядати далі питання, приймати рішення, можливо, про збільшення пішохідних зон в місті Чернівцях і подібних, подібні речі.